Здається, зловмисника знайшли. Го-го-го. Ти, там? Ну, чуть кульнув мене. Я побачив, він може купити. У мене ключі збула в моїй душі. Є, так, ключ. Ти скидаєш на мене чужок. А що це таке було? Під час одного з патрулювань було виявлено, що тут були відкриті двері. Було перший раз ми сюди. Зайшли, вивели все це, що тут відбувається, значить, шприци з невідомою речовиною і так далі. І кожного разу, коли патрулюємо, заїжджаємо тут. Тут бувають невідомі особи, які шукають там на тих, ну, мабуть, безпритульні. Хоча часом і документи в них є, то не можуть пояснити, чому вони тут перебувають і так далі. В стані алкогольного сп'яніння, неадекватні і так далі. Ну, тобто, патрулюємо для того, щоб виявити факт вживання наркотичних речовин там, і так далі. Чи взагалі не відбувається тут якихось протиправних дій. А чи доводилося вже затримувати тут якихось осіб? Поки що не доводилося. Під час недавнього патрулювання була особа, було дві особи, які лежали на дивані, збоку стояли алкогольні напої. І в ході перевірки документів виявилося, що один з них проживає тут недалеко. На запитання, чому він перебуває тут, він сказав, не хотів додому йти, бо вживав алкоголь, хотів поспати. І його відпустив. Так само одного разу ще був чоловік з іншого району зовсім. Він сказав, що приїжджав тут на суд. Так само каже, з цими хлопцями познайомився, випивали разом, і тут з ними спав. В таких умовах. Тут у нього був паспорт, нібито і одягнутий був нормально. Але, мабуть, із-за вживання алкоголю опинився в такому місці. Нічна варта на громадському Волині. Ми зараз знаходимося у так званому наркопритоні. Патрульні поліцейські щоразу приходять сюди, перевіряють, що тут відбувається, чи вживають наркотичні або алкогольні напої. Слідкуйте за нашою телепередачею. Їдемо далі. Близько 12 години ночі надійшов виклик в нічний заклад опера про те, що виник конфлікт із охоронцями даного закладу. Прибувши на місце події, знайшли заявника, який стверджував те, що один з охоронців неправомірно, на його думку, застосувавши до нього фізичну силу, вивів його з даного закладу. Потім просто взяв. Мені сказали, що з 21+, поки я шукав цю запис, він на мене кричати почав. Адекватно говорив. Чуть-чуть на нього підвищив голос, а він почав мені погрожувати. Потім просто накинувся на мене і почав мене просто бити. Я вважаю це ненормально. Реакцію на людину. Я його не тронув, ні пальцем. Я його дівчина, а люди просто купляли білети, вони це бачили. Ми їх просто вирішили взяти з собою. Щоб вам просто... Ну що, я його не тронув, ні пальцем. Що він просто почав бити і... Я вважаю, що це ненормальна реакція на
на людину. Добре, зараз підійдемо. Появився інший охоронець, який почав йому допомагати, виводити в ліфт, його заламали. Заламали, руки викрутили. Його. Я навіть спочатку не зрозуміла, куди його ведуть. Я вам подзвонила, і я вже не бачила, його просто забрали. Спочатку били, на підлозі він лежав. Потім його забрали кудись, я не знала його знайти, ми зустрілися от на вулиці тут, але по ньому видно, що його били. Ну, він вживав щось? Так, вживав алкоголь. Ну. Але, ну, так, пиво вживали. Питавши заявника, значить, він повідомив, що він прийшов, піднявся на, значить, шостий поверх, так, і хотів зайти, значить, саме приміщення. Йому сказали, що пред'явити документ до огляду, який засвідчує його особу, щоб встановити його вік. От. Коли він пред'явив паспорт, значить, охоронці встановили, що йому 20 років. От, і повідомили йому, що в п'ятницю, в суботу, в неділю пускаються особи, які досягли 21 року. У нас 21. Я тобі зараз покажу, я тобі докажу. Показую. Він сходи шукає, що з телефону шукає. Ти мені зробив, що ви не статиш. Ти зараз виявляєшся нашим містом. Жаль, де наш слухає, тому що я не можу відказати, що адміністратор не обличчю. Я не... Адміністратор не йде, щоб таких питань вирішити. Чи можна, чи не можна. Йому немає 21-го. Я не думаю, адміністратор рішення ніякого не змінить. У нас 21-го. Він потім показує дослідник телефону, показує на телефоні. Я кажу, у нас є фотографія. Телефон виявляється. Ні, він показує з телефона, що групу нашу заходить, поперед не став. Там пише оголошення, він знайде. Він каже, знаходить. Шукає, шукає, вже бачиш, що не знає. Четвер. Так, четвер. Я їм розняю, кажу, ти може помилився, кажу, тобі можливо в четвер. Ні, каже, п'ятниця по-любому, ну показує. Він шукає, шукає. 18. Четвер 18, а п'ятниця, субота, неділя з 21. Він показує, показує, кажу, зупини, взяв пальцем своїм по телефону, кажу, кажу, відкрий цю картинку. Та ти що тикаєш туди пальцем? Він нас провокував, я його взяв і вивів. Сам? Ні, хлопці того не били. Ні, ніхто його не бив. Це я спокійно можу протиставити. Ніхто його не чіпав. Якщо треба, можна. Він, ну, якби охоронець цього залу, він мене пішов перевірити документи. Я його розумію, він це правильно зробив, він виконував свою роботу. Вас повідомили, вас четвер з 18, а в п'ятницю... Я вибачаюсь. Він повідомили? Мене запам'ятав. Я вирішив... Вас повідомили? Він мені це сказав, так. Я вирішив перевірити, але вибачаюсь. Але вибачаюсь. Я вирішив... Далі питань немає. Я вирішив перевірити, я шукав в соціальній сіті ВКонтакті. Ви мене слухайте, будь ласка. Я шукав соціальні сіті, так, новини, в якій я бачив, що з 18 плюс сьогодні вхід. Поки я шукав. П'ятницю не можу бути. Зачекайте, будь ласка, я вам зараз говорю, а ви мене перебуваєте, будь ласка, в третій раз. Слухай вас, ладно. Я шукав, поки я шукав цю новину, ваш охоронець, ну, ваш підопічний, так сказати. Я вже зрозумів, так, я вибачаюсь, я вже знайшов. Я був неправий, допустим, в цій ситуації, але він був неправий в тому, що він не... Я тебе просив, кажу, відкрий мені цю фотографію. Я показав пальцем. Показав правильно? О, стоп. Є фейс-контроль для усіх 18+. А ти подивися, стоп, зачекайте. Тепер дивись, яке число, і тепер читай. Зустрічаємо четвер в опері Денській. Ну, можливо, тоді я так зроблю. А я ж тобі об'яснив. Ну, добре, але чого ти? Ключові слова. Почав до мене маленька п'ятниця. Але зараз. Слово твоє, черг. Ну добре, зрозумію, але я не за, що, я не за це заяву пишу. Заяву прийняли? Я не за це заяву пишу. Свідчення прийняли? Ні, зараз. Не маєте мені працювати. Даний громадянин виявив бажання написати заяву на охоронця, що було зроблено, і так само відібрано пояснення свідків і передано в міськвідділ для подальшого з'ясування обставин. Близько 11:30 вечора нам чи ночі прийшло повідомлення про порушення режиму тиші групою громадян. Адреса була відродження 49А. Приїхавши на місце, обслідкувавши територію, не виявили цієї групи, але почали патрулювати. Чоловік нам з балкону почав показувати, що вони зайшли, тільки зайшли в під'їзд. Ну і коротко там візуально нам описав, що група людей. Ми заходимо туди, чуємо дуже голосну мову, це під'їзд гуртожитку. Дуже голосно спілкуються, буквально на дуже повищених тонах. Люди, саме перше, на що ми звернули увагу, на чоловіка, який найбільше голосив,
того, що інші більш-менш ну, рівним тоном спілкувалися, він дуже голосно. Ми підійшли, зробили зауваження, чоловік не відреагував, дуже агресивно себе поводив і направлявся в напрямку як до себе додому. Ну, тобто, як він пояснював, що він йде до себе додому і все. Що ви здіваєтесь? Ну виключи, на секунду хочеш. Ти що слово? Ні, все, все, пошли, куди їдеш? А пошли. Там ми приїдемо. Андрій, скажіть, Андрій. Ти, Пітер, що ти, сука, блядь, знімаєш? Що ти стартуєш, ти, вафлята, їбана. Юра, Юра, не чіпайте його, не чіпайте. Юра, все, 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 будь ласка, Юра, будь ласка, Юра. Пітер, що ти, сука, там молишся, ти, вафлів, сука. Юра, будь ласка. Та дай плюнь на всіх, Юра, та пекучі, блядь, ви чого не... Ти, блядь, чуди мене крутиш? Ми пояснили, що порушення зафіксовано, що він повинен відповідати за свої порушення, і по разі хочемо отримати пояснення. Цього не відбулося, тільки замість цього ще включилися його друзі, там була ціла компанія, чоловік 5 ще хлопців чи 4, і дружина цього громадянина, яка дуже активно включилася в оборону свого чоловіка, всіляко старалась, він навпаки, бачачи, що за ним що його захищають, починав додавати градусу. Угу. Пішли погрози, пішли образи в нашу сторону різною нецензурною лайкою, посилання і тому подібне. Ми, розуміючи, що компанія велика, тримали таку контрольовану дистанцію, але не дозволяли людині зникнути з поля зору. Він, ховаючись за групою і своєю дружиною, групою чоловіків, старався попасти в ліфт. В ліфт він зайшов, але в ліфт зайшов разом я з ним і я не дав йому можливості виїхати цим ліфтом. Ви так багато розмовляєте, мама балділа. Ви взагалі закрийте роти, я з вами не розмовляю. Я з вами не розмовляю. Все, розвиніть і виконуйте свої обов'язки. Не розкажіть, що мені робити. Ви хочете заміж вийдете, і дітей родити. Я б ж розказувала, я мені поняла, розвернулась і вийшла. Я з тобою не розмовляю, я до себе претензій не маю, у мене претензії, я тобі сказала ще, все. Виконуйте ви свій громадський обов'язок і материнський. Ви спочатку ставите матір'ю чи жінку, ясно, я бачу. Ви не тикайте, ви що, робите те, що тикати людям? Я не тикала. Замір. Ви чого робите? Ну, тоді виходить, що розказує. Пропозиція, щоб він сам спокійно вийшов і ми розібралися в ситуації, він ігнорував і демонстративно витягнув сигаретку. Йому було повідомлено про те, що це громадське місце, це під'їзд, що тут палити заборонено, на що він і демонстративно заявив, що 51 гривня для нього не проблема, він заплатить, запалив і курив при працівниках поліції, що було зафіксовано також на нашій камері. Бачачи, що людей дуже багато його підтримують, ми вирішили попросити допомоги в екіпажі. Приїхала самооборона, їй було коротко повідомлено по ситуації, попросили, щоб відгородили від правопорушника. Людей було відгороджено, правопорушника було затримано, оскільки він чинив непокору затриманню, а саме всіляко уникаючи його. То були застосовані кайданки і його було доставлено свідя. По даному громадян складено адмінпротокол затримання, протокол по 185-й, це невиконання законних вимог працівників поліції, і 173-я, це вже в процесі очікування, оскільки в міськвідділку немає місць для отримання таких громадян, і вони можуть пересікатися з звичайними громадянами, то ще виникла ще один конфлікт, на що було винесено ще 173-я, тривне хуліганство. Винесено дві постанови, це 182-га порушення тиші, що було і причиною нашого приїзду, і 175-та прим. 1 куріння в громадському місці. Ну я вас слухаю, що відвертаєтесь? Мужчина, поясніть ще раз. Я на камеру не граю. Я не актер. Ви ж тільки що так пояснює, ви маєте юридичну освіту, ви фахівець у своїй справі. Ви хотіли б заперечити поліцейським, які неправильно роблять свою роботу? Неправильно. Так поясніть. Ти неправильно підтримав мову взагалі. Я неправильно підтримав мову? Ні, взагалі. Поясніть чому.
Тому що ти не знаєш добре законів, навіть юридично. Ваше право вважати, як хочу. Так і вважаю. Ви знаходитесь зараз не в тверезому стані і питаєтесь мішати роботи поліцейських. Я не мішаю взагалі нічому. Я просто попередив працівників поліції нашої нової, які навіть не знають добре законів. Ну, це ваша думка. Державних законів. Це не ваш... дотримуються їх. Це ваша думка. До кінця. Мусиш набиратись терпіння, спокійно сприймати всі ці образи, дивитись на них, просто бути трошки вищим за це все. Тому що насправді от сьогоднішній випадок – це така пасивні такі дії от його знайомих на те, щоб затягнути час, заважають, відволікають. В той же час питаються, скільки ви ще будете нас тримати, давайте швидше. Ну, ставиш себе вище просто і сприймаєш їх як просто громадян. Ну, дійсно, люди роблять все, щоб уникнути відповідальності. Покривають один одного, видумують там будь-які ці шляхи відходу собі придумують на ходу. Ну, наша задача – робити свою справу. Підприємницькою діяльністю досить тривалий час. Працював в торговому центрі «Іван». Розробна торгівля одягом. От, тобто взагалі так не пов'язане абсолютно минуле таке з теперішньою ситуацією. От, але все ж таки, коли почув про набір патрульної служби, думав, що щось відчув всередині, що потрібно спробувати, щоб щось якесь. Ну, в першу чергу хотілося змінити враження людей до працівників правоохоронних органів, щоб не було відчуття такого страху, а навпаки можливість звернутися за допомогою. Закінчив Луцький політехнічний, майже до Революції Гідності постійно працював по спеціальності, був керівником проєктної організації, головним інженером, заступником головного інженера, працював в іншому місті в Миколаєві. Приймав участь в Революції Гідності, після цього трішки переглянув пріоритети життєві і пішов, ще був добровольцем, в Азові служив. Якось воно попутно якось так мене підштовхувало, до того раніше ніколи також не мав ніякого відношення до силових структур. Попробувався на працівника поліції. Прикладом для мене, я поставив заявку в останній день, прикладом для мене був Звіровій, це Сергій Марчук, того, що я разом з ним був в Азові, і коли я знав, що він все-таки теж подає заявку на патрульну поліцію, то я в останній день теж написав. І от бачите, якимось дивом прийшов. Ось, ну, ще до цього займаюся це реконструкція, там, історична реконструкція, козацьке стрілецьке братство в Луцьку. Я його учасником, і я член цього братства, я дуже цим горжусь. Чітко розумію, що реформа – це такий процес, ну, на жаль, повільний, трошки такий болючий, тому що є бажання зробити щось краще, але можливості трошки чимось пригальмовуються. Тобто так само найбільш відчутно те, що не встигає за реформою законодавства. Тобто якби зараз вирішили питання на законодавчому рівні, то самі, ну, насамперед, адміністративну відповідальність, внесли деякі поправки, які дійсно потрібні, то було б набагато легше і краще працювати. Насамперед, не вистачає того, що коли, от, наприклад, фіксуємо правопорушення, взяти те саме порушення дорожнього, безпеки дорожнього руху. Тобто, бачимо автомобіль, який стоїть, ну, з порушенням, нема водія. І, на жаль, обмежені рамками, тому що не можемо ніяк зреагувати. Хотілося б все ж таки, в інших є країнах досвід, коли постанова там виноситься без водія, просто, ну, на власника. Але для цього потрібно зробити певну роботу, внести певні зміни. От. Тому що водії так само цікавляться, так само шукають всілякі, ну, як би мовити, лазейки, щоб уникнути відповідальності, це дуже видно. Обмінюються досвідом в інтернеті, викидають якісь рішення, ссилаються на якісь невідповідність закону. Тобто десь от в статті
буква не так написана, вони до цього чіпляються. Ну, насправді, я дуже великих ілюзій не будував на рахунок цієї реформи, того, що ну, насправді не до цієї реформи не було жодної реформи, яка би виправдалася. Тобто, насправді, ми зараз хочемо зробити перший дійсно дієву реформу. Звичайно, проєкт був дуже красивий, гарно це все подавалося, але ми стикнулися з тим, що ну, навести порядок будинку, але при цьому тільки роблячи вологі прибирання не вийде. То треба дуже комплексно це все підходити. Візьмім, приклад, людина зупинилася в невстановленому місці, особливо ніякої шкоди суспільству не створила, але має штраф 255 гривень, умовно. А чоловік, який заважає всьому під'їзду заснути в 12 годин чи в час ночі, всього-навсього там 170 гривень чи 200 гривень. Це максимально, що можливо оштрафувати. Це при тому, що його вину буде доведено, що це буде складення адмінматеріалу, його буде затримано. Тобто, насправді, нерівнозначність, так само поява в п'яному вигляді. Велика проблема, нема витверезників. От, що б там мені ніхто не говорив, витверезники повинні бути, їх потрібно робити, і хай би це ЛУЗ був би першим, і ми б огородилися тим, що є людину, куди відвозити. У нас є постійно в день по один, по два виклики, люди, які лежать просто, ну, не можуть дати собі раду. І це небезпечно. Люди просто які там або випили поганої горілки, або перебрали свою дозу, або просто вже в стані довготривалого запою, і ніхто не хоче особливо ним займатися. Проблема ще так, що одні служби на інші скидають. Це під час навчання дуже хороша була така предмет, такий стресостійкість. Його було мало, але, до речі, такі дуже, дуже хороші поради там давалися. Одна з них це була те, що не приймає те все, що говорять на свій рахунок особисто. Того, що як я, як громадянин, як горда людина, я би не міг би прийняти на себе стільки слів, стільки образ в нормальному. Тобто будь-який нормальний громадянин захищався би просто фізично, як міг, тільки заставляв цю людину відповісти за свої слова. Набагато простіше це сприймати як образу не мене особисто, там чи мого колеги, а образу форми. Ми надягнули форму захисника правопорядку. І от цю форму ображають. Наразі в Україні немає відповідальності за цю образу. Виходить так, що якщо громадянина образили, то він може захищатися. Якщо працівника поліції ображають, обзивають і тому подібне, але при цьому тільки на словах, то це просто немає ніякого дальнішого ходу. Того ми вже за цей період, спочатку це дається тяжче, але потім ти розумієш, що це ображають не тебе, ображають форму. І вже так приходиться, що та форма в нас гарно стирається і треба терпіти. Зараз трошки графік змінився в зв'язку з новою роботою, тому на тренування не завжди вдається попадати, але все ж таки іноді попадаю. Там якби теж уходить частина того, що накопичується. А вдома стараюсь роботу залишити за порогом. Ну, не потрібно додому це нести. Плюс маю дуже гарного пса, який не дає скучати. Просто кожну хвилину треба йому приділити, бо він. Йому скучно. Ну, є такі моменти, що допомагають розвантажити все це. Коли от вихідний, вже якби і форми немає, йдеш от так само зустрічаєш якісь, ну, ті самі люди в стані алкогольного сп'яніння, не алкогольного, просто агресивні. Ти вже себе підсвідомо ставиш вище. І це все проходить повз тебе. Тобто не сприймаєш його лоб в лоб. Ну, це дуже болісно. Краще його пропустити, якщо воно тим більше тебе особливо не стосується. Ну, але мусиш реагувати, якщо це стосується інших людей. Так само був недавно випадок, повертався додому, побачив, як невідомі люди скинули чоловіка з велосипеда, почали наносити тілесні ушкодження. Ну, мусив зреагувати, підбіг, зупинив, там був ще один хлопець. Провели, так би мовити, громадське затримання, викликали патрульну поліцію і передали їм. Ну, тобто вже не маєш права абсолютно жодного пройти повз чужої біди. Щоб там не було, який би конфлікт там в них не був, хто винний, не хто винний. Я бачу порушення, я на нього реагую. В будь-який час, би мовити, незалежно від того, що на мені вдіти, чи форма, чи цивільний одяг. Мені психологічно так легше, бо мене людина, яка мені не дорога, наприклад, не близька, яку я не пустив до себе в свій коло. Дуже важко їй пробитись через мій захист, я її не пропускаю. І тобто, оці, наприклад, такі образи, це все, воно мене не чіпає. Набагато більше спочатку було
Ну, наприклад, такі речі, які дійсно шарашать, це коли ти бачиш людину, яка там жіночку, яка потрапила в ДТП, і ми там виявляємо, хто вона, бо вона не пам'ятає. Потім по коротким знаємо, приїжджаємо додому і доводиться говорити сім'ї, що там їхня там дружина чи мама попала в ДТП. От таке не зразу забувається і на таке потрібно декілька днів. А це, що сьогодні, ну насправді воно настільки спокійне, того що промучишся з ним 4 години, на слідуючий раз, там, через тиждень зустрічаєшся на суді, зовсім інша людина, він вже тверезий, він зовсім себе по-іншому веде. І ти б ніколи якби не бачив того всього, ти міг би й подумати, що то що якийсь наклеп на людину. Тож, ну як ти він так себе міг вести, то такий чемний зразу. Того воно мені не залишає ніяких відбитків, справляємося. Але от бувають речі, які ж так, виклики такі, які ну, випадають з розряду звичайних, а там дійсно потрібен якийсь час, там, щоб воно просто забулося, щоб відійшло на другий план. Я Лузу дуже люблю. Рахую, що кращих людей, як Луцьку, немає. Так що нам дуже пощастило, тому що є досвід там, Маріуполя, є досвід Миколаєва, є досвід Києва. І я скажу, що ну, таки, не вся Україна, але те, що я бачив, то я дуже горжусь Луцьком, незважаючи на такі от приклади. Загалом, якщо взяти загально, загалом Луцьк, дуже гарне і добре місто. Люди стараються йти на допомогу, реагують активно. Найбільші, звісно, наші шанувальники – це діти, ми вже це знали. Там довіра 100%. З плюсом. Так що є до чого прагнути, щоб не розчарувати цих дітей. Ну а дорослі, звичайно, всі з недовірою. Луцьк, я не знаю, я рахую, що ну, тут не злість, тут може просто апатія якась. Все-таки ми живемо дуже важкий перехідний час. І як там китайська пословиця, так? Найгірше побажання – це жити в час змін. Це зараз ми в нього живемо, в цей час. Розумієш, що на даний час реформа йде, можливо, ну, хоча, знаєте, хочеться, щоб швидше, але краще, хай вона йде повільно, але правильно. Щоб потім не було, не вспивали ці прогалини, які були допущені під час такого швидкого руху. Хай воно йде повільно, ми все ж таки дивимося в майбутнє. Можливо, це навіть буде краще нашим дітям. Ну, і ми якусь внесемо частку себе в те, щоб їхнє майбутнє було якесь світліше, спокійніше. Тобто не треба дивитися, що там, от зараз мені було хорошо. Хай воно буде там через покоління, через два, але я буду відчувати і знати, що я щось зробив правильно для цього. Робимо те, що можемо, на тому місці, де ми знаходимося. Тобто я, наприклад, не звинувачую когось, що хтось там чогось не зробив, як багато людей там, а там поліція така-сяка, чи тому подібне. Роблю все для того, щоб вона була найкраща. І я думаю, що таких, що я не один такий, він напарник у мене є не гірший. І є багато хороших поліцейських, дійсно достойних людей. Ось. І я думаю, що саме цей приклад, саме на людському, як у нас зазвичай все і витягується, війни, все витягувалось на людських ресурсах, отак вона і витягнеться. Ця реформа. Того, що ну, насправді хто створює довіру? Створюють ті самі патрульні, створюють тим хорошими вчинками, створюють совісне відношення до людей. І я впевнений в тому, що навіть якщо раптом ця реформа часом закінчиться, то це буде хорошим прикладом для наслідування, якщо раптом вона буде відновлюватися. Ми не можемо впливати на те, чи вона буде продовжуватися чи не, але ми на своєму місці робимо все, що можемо. Сприймати цю реформу як якісь там плюси особисто для себе. Ну, дали гарну форму, дали там нормальну зарплату, все хорошо. Ні, ти тут викладаєшся для людей просто. І так воно, ну, поліцейський не може бути егоїстичним, думати тільки про свої якісь там задоволення чи задоволення своїх потреб. Це насамперед віддача для людей. Нам хотілося б більше довіри, насправді. От як сьогодні випадок був, що ми забираємо чоловіка і жіночка стоїть і каже, ви ж його тільки додому завезіть, не забирайте його. І раз за три я кажу, чого ви так думаєте, що ми повеземо його кудись в інше місце, як не додому? Людина просто... Попередній досвід. Тобто ось оця така недовіра. Нам важко судити, того, що насправді я не мій напарник, не були. Було таке, я особисто допомагав відновити довіру. Після Революції Гідності, коли ловили просто за синю форму,
чоловіка могли побити, не розбираючись, що він і хто він, який він працівник. Таке було, це було по всій Західній Україні, не знаю за іншу. Навіть це було в Львові, в Луцьку. І тоді, як на громадських засадах, на своїй машині, ми так само громадські організації їздили і приймали участь в їхній роботі патрулів. Це перше моє знайомство з патрулем, коли я зрозумів, що це дуже тяжка робота. Ну, така невдячна. Все ж таки повинні розуміти, що ми не є каральним органом, але завжди повинні люди пам'ятати, що є покарання за будь-яку протиправну дію. І перед тим, як десь чи там зібратися, ну ми ж також розуміємо, що люди хочуть там, планують якось там вихідні, вільний час. Але завжди повинні люди пам'ятати про відповідальність. І про те, що вони навіть в тих самих будинках чи в квартирі в себе, що вони не одні, є сусіди, і з цим треба також рахуватися. От насамперед. Щоб завжди пам'ятали просто про відповідальність. Я, мабуть, би більше звернувся до пішоходів, щоб вони були дуже зібраними, ретельними і переходили в пішохідних переходах. Настільки це глобальна проблема для Луцька, настільки багато людей різного віку просто переходять, де їм зручно, не звертають увагу, чи це сутінки. Не враховують той фактор, що в машині не видно нічого, що машина не може так швидко зреагувати. Тут це дуже проблемна проблема для Луцька. І були спроби штрафувати, вони якось не доходять, не добиваються. Не хочеться людей просто всіх поголовно. Того, що навіть зараз я бачу, як людина переходить на встановленому місці пішохідний перехід. Навіть зараз. Тобто настільки це глобальна проблема для Луцька. Для Луцька, що і настільки страшно, коли ми неодноразово бачили ці аварії, коли чоловік, водій не винуватий, просто їхав собі і не зміг зреагувати на пішохода. І проблема зразу – це величезний стрес для водія, того, що є такі люди, які потім за кермо не повертаються після цього. І це проблеми можуть бути кримінального характеру, того, що якщо людина там не вижила або отримала тілесні ушкодження. А в нас так важко, у нас таке законодавство виходить, що чоловік повинен був перебачити, що людина з'явиться на горизонті. І так само шкода людей, які потрапляють, і це ж здоров'я, життя, це найцінніше, що є в нас.